Голова обласної державної адміністрації Степан Барна привітав 21 матір-героїню з різних районів Тернопільщини. Він зазначив, що наш край славиться своїми сімейними традиціями, багатодітними родинами, розповідає Ірина Демчук. Багатодітні родини – це особливі сім'ї, бо дітям змалечку прищеплюють людяність, любов до праці, вміння берегти та підтримувати найкращі українські традиції. Багатодітна мама Світлана Філих з Вишнівця з Баразького району виховує 7 дітей. У неї 5 синочків і 2 донечки. Найстаршому 16, а наймолодшій донечці – 4 рочки. Дуже важко було з них, вони плакали постійно, саме важче їх було виховати, витрасти, бо були дуже малими і постійно плакали. Ми двоє з чоловіком, і мама приходила, ми не могли ради дати. І кругом, і все треба кругом, і хочуть всього, і все потрібно. У чоловік кочегаром, я вдома сижу, то не дуже, тільки виживаємо на кошти малозабезпечені ті, що виділяють з держави. Відома істина стверджує, що недостатньо лише народити дитину, її необхідно виховати доброю, чуйною, порядною людиною, дати їй належну освіту і допомогти знайти своє місце у житті. А щасливі діти ростуть лише в дружній родині під опікою щасливих батьків. Марія Шологін із села Глибочок Бурчівського району народила і виховала 5 дітей, які подарували їй уже 4 онуки. Найстаршій дочці 25, найменшій 8 рочків. Дуже я щаслива, я дуже хотіла, як була ще мала, і колись ще як бавилася з дітьми, з сусідами, то кажу, я хочу дуже багато мати дітей. Чоловік, може, хотів хлопчика, то все дівчинка, але коли родилася дівчинка, сусіди говорили, що він злосний, що сі родила дівчинка, але він дуже був щасливий і тішився, дякував мені, приносив квіти до родому. Я так пам'ятаю, як диво, як цей раз 5 я прийшла. А вже він поїхав на роботу, бо вже багато дітей, і поїхав на роботу. А я сородила донечку, а його нема. А сусіди кажуть, він втік, бо вже 5 дівка сородила. А він каже, і мене в родому виписують в суботу, а він каже, дзвонить до мене, а він мав до вівторка робити. Матерів привітав голова обласної державної адміністрації Степан Барна. Хочу відзначити, що в Тернопільській області вже є більше 4000 матерів-героїнь. Більше того, тільки в минулому році в нас такий статус і звання отримала 71 мати-героїня. І це не просто питання якогось визнання чи матеріальної допомоги. Це в першу чергу відзнака тих матерів, котрі в сьогоднішніх умовах, в складних умовах народжують дітей, утверджують нашу країну і моляться за цю країну, що нам найважливіше в цій ситуації, бо вони якраз є гарантом того, що країна буде розвиватися, кількість людей буде збільшуватися, кількість громадян непосильно примножуватися, бо в цьому наше майбутнє, нашої країни і нашої держави. Неповторні хвилини гарного настрою присутнім подарував заслужений артист України Олександр Папуша.